Інкубатор культурних стартапів. У школі Сідура власників ідеї навчають, як смачно подати свій проєкт, аби на нього дали гроші. Слухачі дізнаються секрети та лайфхаки написання грантових проєктів. Фінальне завдання – розробка власного стартапу. Найуспішніші учні отримають співфінансування від фонду «Культурна столиця». Інкубатор культурних стартапів. Серед слухачів і амбіційний Антон. Спочатку нульових він закохався в скейтбординг, а в 2014-му почав виготовляти дошки сам. Каже, грантові гроші дозволять підприємцю створити власну школу скейтбордингу. Я живу цим, я горю цим, і я хочу улучшати цю індустрію, приносити щось своє. І я вважаю, що скейтбординг може бути путем для самореалізації для многих подростків. Для Антона це не перша боротьба за грант. Він і раніше їх вигравав. На отримані кошти купував обладнання та розвивав справу. Але на такій масштабній ініціативі він вперше. Каже, нарешті зрозумів, як працює грантовий менеджмент. Тобто, які бувають можливості, як в них участвувати, які можливості у звичайних людей, да, або у членів громадських організацій, або у звичайних навіть ФОПів, який є у них шанс просто для того, щоб реалізувати свій проєкт. Засновники інкубатора приїхали до Дніпра з Маріуполя. Діана – одна із авторів школи X. Жінка також започаткувала платформу за назвою «Тю». Це єдиний незалежний арт-простір в Маріуполі. Там вони понад 5 років розвивають культурну систему. Прагнуть поділитися досвідом із Дніпром. Ми закохалися в це місто ще за часів співпраці з містом над заявкою на Український культурний фонд. Коли ми допомогли написати цю заявку на титул Великої культурної столиці України, і тоді ми якось так почали досліджувати ком'юніті місцеве і якось вирішили, що наші компетенції, в нас є такі класні компетенції та досвід, які ми хочемо поділитися саме з Дніпром. Автори курсів наголошують – ставка на практику. Успішні проєкти повинні привернути увагу, а за тим – і інвестиції. Не просто ми проводимо там лекції или там тренінги, да, у нас именно інкубатор. Цель нашого інкубатора – це конкретний результат. Це щоб люди розробили проєкти, їх подали, успішно реалізували. І все, що ми знаємо об этом, ми їм розказали. Учасники заповнювали анкету та надсилали організаторам свої заявки. Ті ж обирали кращих. Із 50 анкет обрали лише 15. Другий модуль школи стартує вже 15 листопада. Деталі на сторінках в соцмережах культурної столиці. Після завершення проєкту успішні стартапи візьмуть участь у конкурсі. На ньому боротимуться за грошову допомогу. Анастасія Вільхова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».